Фракція Радикальної партії підтримує законопроект, який створює реєстри кредитних історій. Але на відміну від уряду, який пропонує починати ведення цього реєстру від нуля, тобто хтось там 200-300 гривень на карточки заліз у борг і вже потрапляє в цей реєстр кредитних історій, вже вся інформація про цю людину розповсюджується. Ми проти цього. Ми пропонуємо, щоб цей реєстр розповсюджувався на позичальників, наприклад, від 500 тисяч гривень. Але зараз я хотів би підняти не менш важливу проблему валютних позичальників, яких десятки тисяч в нашій країні. Люди колись через злочинну, я вважаю, діяльність Національного банку, який дозволив надання кредитів в валюті, набрали валютні кредити, купили собі житло, і сьогодні вони є фактично заручниками непрофесійної, некомпетентної антиукраїнської роботи Національного банку. Через обвал курсу гривні до долара людина вже тричі по 5 разів переплатила вартість того житла і продовжує бути заручником, продовжує нести це боргове ярмо. У парламенті зареєстрований законопроект за авторством депутатів Радикальної партії, як вирішити проблеми валютних позичальників. У першу чергу ті сім'ї, яких викидають на вулиці і позбавляють їх житла. Ми наполягаємо на тому, щоб парламент невідкладно розглянув цей законопроект і врегулював його. Ми пропонуємо, щоб валютні позичальники, які брали валютні кредити для придбання житла, не для бізнесу, а для власного житла, за яке давно переплатили, яке вже не коштує тих грошей, скільки кредит брали для того, щоб купити це житло. Ми пропонуємо як мінімум половину заборгованості, яка залишилась, списати, а іншу частину заборгованості реструктуризувати на 10-15 років. Але в будь-якому випадку встановити заборону на виселення із житла цих сімей, які стали заручниками непрофесійної політики, такі влади і Національного банку. Дякуємо за висловлену позицію. Будь ласка, від «Батьківщини» пані